Пропоную сьогодні підняти тему, яка на перший погляд напряму не пов'язана з ісихазмом, але саме ісихазм дав свою відповідь на неї. Це проблема частого чи нечастого причастя. Виявляється, проблема не тільки в тому, що люди рідко причащаються. Знаєте, по відомій формулі необхідно мати Бога в душі. І не сприймають причастя як головне таїнство, заради якого людина повинна бути не тільки в храмі, а взагалі без якого не може існувати, і систематично просто брати духовне джерело. Проблема існує протилежного характеру, це стосується особливо церковних людей, коли людина прагне чистішого причастя, і там священники в храмах або в монастирях обмежують якимись термінами, там раз на піст, один раз на місяць, один раз на 2 тижні, або взагалі відмовляють причащатися, якщо людина хоче причащатися, наприклад, декілька днів підряд. І от доходить до того, що людина кожен день ходить на причастя в різні храми, або щоб священник одного і того ж храму не заборонив приступати до цього таїнства з таїнства. Таке якесь лукавство заради того, щоб все-таки прийти до Христа. Проблема, звичайно, вимагає розсуду, бо з одного боку, причастя – це не пігулка, які необхідно приймати кожен день, але з іншого боку, такі ліки, які ведуть до спасіння від духовної хвороби. Як сказано, хто споживає тіло моє, п'є кров, той перебуває в мені, а я в ньому. Причастя не просто символічна дія, а реально найважливіше таїнство, в якому ще при житті людина всією своєю цілісною природою по благодаті Божої входить в єдність з Богом. Саме це таїнство встановив Христос, саме це таїнство є джерелом обоження. А саме тому ісихазм, який своєю метою і має обоження, попри аскетику містичного досвіду, не тільки наголошував на духовній першості причастя, а пропагує часте причастя. Преподобний Никодим Святогорець разом з святителем Макарієм Корінфським написав працю книгу про безперестанне причастя святих таїн Христових, де обґрунтував необхідність регулярної участі в таїнстві. Никодим боровся з думкою, що причащатися можна лише рідко. Така була думка. Він писав: чистий і той, хто через ретельне покаяння омив свої гріхи, завжди гідний причащатися божественних тайн. Саме ми грішні, недостойні, слабкі, більш ніж будь-хто потребуємо цього рятівного джерела. Темою цього питання, цієї теми є питання, звідки ж взялась думка про нечасте причастя або якось її регулярність. І тут зразу ж треба сказати, що думка про таке нечасте, різ на рік або раз на 4 пости є взагалі неперевісно церковною традицією. Вона виникла внаслідок збігу кількох історичних та духовних факторів. І на це хочеться наголосити, тому що ми несемо оці фактори, оцей шлейф і вносимо в це немов якийсь канон, якусь норму. Отже, перший фактор – втрата духовної ревності в Константинівську епоху. В перші 3 століття християни були гнаною меншістю, і кожен, хто йшов на літургію, знав, що це може бути його остання взагалі літургія перед зустрічю з Богом. Тому ніхто не запитував, скільки раз ти причащався, а треба було причащатися, тому що це було центром життя, тому що після цього життя могло в цьому світі закінчитися. І в 4 столітті християнство стало державною релігією, в церкву прийшли маса людей. Рівень особистої віри та благочестя, звичайно, знизився. Люди стали ставитися до таїнства, як до якогось такого буденного діла. І пастирі почали наголошувати на страху Божому, що згодом трансформувалося в таку дистанцію. І виникло таке питання достойності до причастя, підготовки до причастя. Вона логічно виникла. І виникає питання, що значить бути достойним. І вже в 4 столітті Іоанн Златоустий на це скаржився. Він казав: бачу,
Відбувається велика нерівність. Інший час ви не причащаєтеся, хоча часто буваєте чистими, а в Пасху причащаєтеся, хоча могли зробити щось не зовсім добре. Люди почали думати, що трива підготовка та особливий стан роблять їх гідними. Хоча насправді відомо, що ніхто не є достойними тіла Христового. Це завжди дар. Але хочеться наголосити ще на монастирський вплив в процесі суворості підготовки до самого таїнства. І це виникло в епоху середньовіччя, особливо в візантійську епоху, а потім проявилося в синодальну епоху Російської імперії. На мирян почали накладати норми підготовки як на ченців. Багатоденний піст, довгі тривалі вичитування канонів. Для звичайної людини з родиною, роботою ставало це фізично важко. Як наслідок люди почали відкладати причастя до посту. І виникло таке поняття юридичного оформлення законності, канонічності зовнішньої. От в 17-18 століттях в православному середовищі, до речі, це не без впливу латинського богослов'я, закріпилося оце ставлення до причастя як до виконання обов'язку. Якщо ти православний, ти зобов'язаний це робити. В Російській імперії, до речі, існували державні закони, які зобов'язували чиновників або військових причащатися хоча б раз на рік для підтвердження лояльності, і це записувалося в особливі книги. Такий державний мінімум ставав сприйматися як норма і вже для простого народу. І внаслідок чого виникає традиція надмірної сакралізації процесу підготовки. Люди почали вважати, що часте причастя – це, знаєте, навіть ознака гордині або зневаги до святині. Хто є такий, щоб так часто торкатися Бога? Оця думка здавалася начебто смиренною, хоч насправді вона суперечила заклику Христа «пийте з неї всі з чаші». Да? І в епоху атеїзму СРСР, коли причастя це вже було навіть небезпечним, да? То якщо людина могла причащатися хоча б раз на рік або в піст, це вважалося вже майже подвиг. І практично це законсервувало оцей підхід раз на рік, раз на піст, тобто існують якісь вимоги. Тепер про результат. Ця практика рідко, але гідно панувала в народі аж до практично ХХ століття, не тільки на наших землях, скажімо так, да? І хочу звернути увагу саме стосунки ісихастів з цією проблемою. І вона виникла, до решті, на фоні оцей конфлікт до нечастого причастя серед ісихастів-колівадів, які почали повертатися до давньохристиянської традиції частого причастя. Це доволі запекла така сторона в історії Афону, відома як рух колівадів. В другій половині XVIII століття група ченців ісихастів виступила проти традиції рідкого причастя, що спричинило саме буквально церковний конфлікт. Необхідно сказати про хто ж такі колівади, тому що мало іноді знають, хто вони такі. Колівади походять від слова коліва, в українській колево. Це поминальна каша, яку ми вживаємо на панихидах, ми її подаємо колево. І от суперечка виникла спочатку серед тих ісихастів, які відмовлялися служити панахиду в неділю, в день Воскресіння, переносячи їх на суботу. Але це був лише привід, тому що головною їх метою було повернення до ранньохристиянської практики частого причастя. Хто був лідером цих колівадів? Святитель Макарій Карінський, той, хто зібрав тексти Філікарії, добротолюдія, да? Преподобний, знову ж таки, Никодим Святогорець
І головною їх зброєю було слово, а було їх книга. І в 1777 році вони вдвох написали книгу, якраз оце я спочатку нагадав, про безперестанне причастя. Саме вони не просто висловлювали думку, а навели сотні цитат з апостольських правил, де сказано, що ті, хто не причащається на літургії без причини, мають бути відлучені. З творів Василія Великого, Іоанна Златоустого, з постанов Вселенських соборів. Їхній аргумент був достатньо простим. Літургія служиться для того, щоб вірні причащалися. Якщо ніхто не причащається, сенс трапези втрачається. Іноді на невеликих приходах священник прочитав молитвочку і заходить назад в алтар. Питання, заради кого Христос своє тіло і кров хоче віддати. Тому, а до цього часу, і треба сказати, що більшість ченців на Афоні звикли причащатися 3-4 рази на рік. І сприйняли заклик до частого причастя як небезпечне нововведення, зухвалість таку. Тобто це був внутрішньоцерковний конфлікт. Колівадів звинуватили спочатку в єресі. Їх піддавали анафемам, виганяли з монастирів. Багато ісихастів були змушені покинути Афон і розійтись по островах Греції, Румунії, Молдови. І от цікаво, що таке переслідування лише допомогло справі, тому що вигнані ісихасти несли ідею частого причастя просто в народ. І треба згадати про Ісія Величковського, який мав зв'язок з колівадами і приніс ці ідеї в Україну, в Молдову, тоді в Росію, відродивши старчество та любов до Євхаристії, про які ми сьогодні почали говорити. І от згодом Константинопольський патріархат таки офіційно визнав правоту колівадів, підтвердивши, що для причастя це важливо. Я хотів би, щоб почули, можливо, перш за все священники. Для причастя немає встановлених часових термінів. 3 дня, неділя, 2 дні. Лише готовність совісті. Це постанова патріархату. Таким чином, ісихасти, колівади нагадали церкві, що перше, причастя – це не нагорода, а ліки. Друге, підготовка не повинна ставати перешкодою, яка назавжди віддаляє людину від Христа. Третє, Христос сказав пийте з нею всі, а не вибрані і не раз на 4 пости. Сьогодні, завдяки саме цим афонським бутівникам, ми маємо традицію, за якою багато мирян систематично причащаються щонеділі. Так, звичайно, священник повинен знати, кого, коли і як благословити на причастя. Тому ми говоримо, що підходить до причастя той, хто отримав благословення у священника. Тому що це саме його відповідальність. А практика показує, що бувають моменти, коли до тебе приходить людина, яка не відповідає всім прийнятим канонам підготовки до причастя. Але її це негайно необхідно по стану її душі, навіть здоров'я, по її стану серця. Речі, які психологічно зрозуміло для свідомого, досвідченого священика. І навпаки. Іноді ж людина все вичитала, так постила, але видно по ній злоба, агресія, гординя, образа. І це може не дозволити священнику благословити і причаститися, тому що причастя ж все ж таки таїнство, але ж не магія. Причастя повинно просити Христа увійти в душу, в життя, а не засіб, використати Христа як розмінну монету заради своїх цілей бізнесових або життєвих, при цьому не змінивши повністю самого себе, навіть не намагаючись змінити самого себе. І на сам кінець закінчу зауваженням Симеона Богослова. Той, хто причащається без відчуття розумного світла і благодаті, робить це формально. Тому він закликав до частих,
але усвідомлених причасть, які очистюють серце. Ну, моє слово, моя доповідь закінчена. Звичайно, хотілося б, щоб те, що зараз я говорю, почули багато навіть наших учасників, тому що дана тема виникла з практичних наших розмов. Але тут є у нас ті, хто у нас є, тому хотілося б почути ваші думки з цього приводу, вже як практиків, ну і розуміння якихось таких от богословських або догматичних, можливо, зауважень. Так, давайте перш за все почнемо, значить, з таке маленьке уточнення, як можна розуміти взагалі причащення. Що це взагалі таке з точки зору самої сутності цього слова взагалі? Це, ну, от, на мій погляд, якщо онтологічно подивитись між нами філософами, да, це причащення онтологічне життя Господу Христу. Тобто ми це проживаємо як от такого, от, якби таке. Знаєте, як от наближення до нього, Це спосіб подолання, це спосіб подолання цієї онтологічної прірви, яку людина не здатна. Лише Христос може подолати частково цю прірву. Да. Потім ми неодноразово з отцом Володимиром розмовляли про те, що, дивіться, от коли не причащаєшся довгий час, навіть тиждень це може бути, коли ти там 2 тижні ти провтикав причастя якимось чином, і тут виникає ситуація, що тобі погано. Ти не маєш цього світла, тебе світ починає як водоворот занурювати, і ти починаєш взагалі бути не тим от християнином, який є. Це практично виявляється, це не просто бла-бла-бла, бла-бла-бла слова, це реальність. Це от неможливо так казати, що, да, от, що воно можна і так, а можна півроку. Ну, якщо людина взагалі живе духовним життям, їй потрібно це, от як воздух, воно, і от потім, значить, нам духовники це благословили, і взагалі там, я бачив, такий був случай, я вже про нього казав, що людина тільки з бадуна, тільки пити закінчила, і вона єлі прийшла в храм, і отець Арсеній, у нього був дуже такий тонкий запах, він відчував, то він благословив це, тому що він розумів, що ця людина не зайде потім в храм взагалі, і він от допоміг нам у цьому сенсі, тому що воно в іншому випадку, ну, потім там люди були, хто каву пив, теж і курил, він благословляв, був хто курил, не благословляв, гнав. Тобто були такі різні варіанти, скажімо так, у цих сенсах. Тобто тут, звісно, з розсужденням. Тут не то, що там прийшов просто без ісповіді, без нічого, і ти просто прийшов, значить, причащатися. Про це ми не кажемо. Ми не кажемо про формальний підхід, або просто про щось таке. Ну, ми можемо з вами згадати агапи, вечері любві. Що це було таке? Там не було ні ісповіді, ні чинів, ні канонів. Там збирались християни, єдині в духі, і вони молились, вони разом вкушали трапезу, і от це наша основа взагалі. І от коли у нас буде причащення у церкві як агапе, воно буде дійсно тоді працювати. А коли це буде формально, ритуально, магічно, вокруг цього будуть танці з бубнами, це буде фігня. І воно дійсно так от ми дуже часто бачимо. От як, наприклад, там, ну, батюшка старий пролив капельку там на престол. І це просто з цього такий треш робиться, його вже відлучають, його починають переслідувати, його гоняють, його там видумують якісь там речі. Ну, тобто робиться магізм реальний, тобто навколо цих речей. Тобто тут потрібно з благоговінням робити це дійсно правильно, онтологічно, але не робити з цього фетиш, не робити якісь такі видумані речі. І іменно проживати це. У мене було декілька разів в житті, коли я дійсно от причастився, я от відчув, коли от раз ти з'їв частичку, і в тебе буквально розпахується світ, інший вимір, ти буквально оказуєшся в певної іншомірності взагалі. І був такий досвід, коли ти реально їш, от іменно тіло та кров Христа, а не хліб під цим відом і щось таке, і ти це проживаєш іменно онтологічно, а не проживаєш це як-то видумано, внушає на уровні там аутотренінга, тобто це можна прожити онтологічно, і це може відкритись при певних ситуаціях, причому не самих класних, коли ти не самий чистий, коли може бути взагалі в себе тебе сипеться і жах, а тут раз, і тебе така утішення. Тобто рождається така от буквально штука, що ти можеш оце взяти, і в тебе відкривається зовсім інший вимір. От дійсно можна казати такий прохід онтологічний, чи можна ще метафору сказати квантовий перехід взагалі, коли ти виходиш за ці межі. І от, ну це крута штука. От до нас, кстати, отець Георгій доєднався. Він теж може, я думаю, сказати про причащення.
Здравствуйте. Да, Слава отець Ісусу. Георгій, да, дуже, Е, дуже, дуже радий вас Я чути. сейчас, Е, м, е, да-да, я сейчас на отдыхе просто, ага. поэтому Слава так Богу, немножко, слава если с вашего позволения, буду такой Ідеально. отдыхающий. Ідеально. Е, Да-да-да. Отець Владимир, може ви щось скажете? Ну, я скажу просто вот, ну, на тему вообще, вот, ну, с одной стороны, мы там говорим, что там магизм, не магизм, как бы, да, вообще, вот суть от причастия, вот, да, вот оно вот там, как, ну, я просто скажу вот свой опыт практический. Когда-то, когда меня рукоположили диаконом, то, как бы я попал сначала в пост, ну, а в посту, в принципе, это было ровно вот 40 дней, да, то есть вот я с момента рукоположения 40, то есть это были литургии преждеосвященных даров, и это были полные литургии. И мне надо было после этого идти было на работу. Садиться за руль, там ехать, все. А там идешь, потребляешь чашу, там, да, бывает там пол-литра. Ну, это большой собор там городской, как бы, да. Ну, вот я вам скажу просто вот по своим уже таким, знаете, как бы даже вот, ну, ощущениям, как бы, не то, что ощущениям, то есть на физическом уровне, да, как бы вот. То есть после полной литургии ты не пьянеешь. Другие механизмы действия. Вот после причащенной у тебя такой шум, говорит, раз хоп, там, ну, хотя там вроде меньше ты как бы потребляешь эту чашу даже, но такого вот, знаете, как-то хопа, как будто, а то где за руль садится, ты понимаешь, что ты как, что-то в тебя, потому что там все-таки вино все вином, но освященное, да, там дело погрузилось, все, почему младенца не причащают, да, потому что там происходят реальные изменения. То есть там реальное, ну, схождение, реальное переосуществление даров, они становятся уже не хлебом и не вином. Как бы там оно внешне там как бы нет, и понятно, что там не будет кровь, хотя мы знаем ситуацию, когда там и в баре, там, да, помните, да, там написана была ситуация, что там реально был плоть и кровь там у священника, он усомнился, как бы, да, ему показалось, что вот все вот на самом деле вот ну так, как бы. Вот, по поводу отца Арсения, там тоже я помню эту ситуацию, там, когда я приехал, там, ну, приехал в монастырь в Успенский, там я обатовачивать, если домой, в общем-то, ну, я причащался в воскресенье, вот, а это уже было в понедельник. Ну, и Игорь меня там, Алексеевич, там, давай к отцу Арсению, он там грехи рассказывает, страсти рассказывает, там, пойди вот это на нет. Ну, я иду, так даже не нужно на исповедь, просто больше вот, чтобы старец мне как что-то там указал, подсказал, там уже, знаете, как что-то, потому что я ходил в Илинский, а не в Успенский. Вот. Я к нему подхожу, ну, там, что-то хотели сказать, хотя это, он, вот, я вас благословляю, идите, причащайтесь. А я выпил чашку кофе и съел яблоко, вот то, что Игорь говорит. Я подхожу в полном недоумении, что мне делать? Как бы, да, то есть я иду вроде как оскверняю путь, я не готовился, ничего не читал, это значит такой шквал мыслей. Взрослый бросает старец, что делать, да? Честно, не дерзнул. Но когда к нему подошли, говорим, ты, слушай, вот как надо было поступить все-таки? Он мне сказал, как бы, ты был не готов, то есть голова не была готова, а душа была готова, надо было причащаться. То есть совершенно другое вот понимание вот всего этого. Иногда бывает там, как вот когда-то, там вот опять же опыта, ну, я стою пономарем, то с платом, стоит священник, стоят там две девушки, одна подходит, ну, а священник говорит, вы, мол, исповедовались? Нет, там готовились? Нет, нет, вот нельзя вам причащаться. И она отходит, как бы, а она плачет фактически, знаете как? Подходит и подруга. Отец Назарий, так и так, вот надо бы вот это, она очень хочет, там, она, и вот это, ну, все, ну, не могу, вот неправильно будет, как бы, да? Ну, а очередь как бы идет. А я уже только стою, думаю, ну, по ее желанию этого человека, она реально хотела, знаете, как это все, оно пересело все каноны, вот все, что это. В итоге он как бы говорит, иди, ну, зовет ее к себе в конце уже, видя это состояние, ситуацию, то есть она подходит, он говорит, спрашивает у нее, ты каешься, всех прощаешь? Она всех прощает. Ну, такое. И он ее почастил. Было полное понимание, вот ну, такое состояние, что она единственная, кто почастился. Вот со всех по ее желанию, вот это, знаете, вот эту чашу, это, ну, вот принять действительно реально в себе Христа, вот все. Вот, ну, я знаю, это немножко, может, субъективно было, но у меня было единственное, что вот таким желанием она единственная подошла. Понимаете, как бы. То есть это очень все, ну, непросто, индивидуально. Конечно, нельзя добавить какой-то вот формальный, это вот опасность в чем еще есть. Ходим просто потому, что там, да, там вот я так было заведено, я там каждый хожу и причащаюсь. Как бы. Это может очень тоже, может быть, причастие, может быть, в осуждение. Вспоминаем
Иуду, как бы, да, то есть через кровь вошел, как бы, бес, как бы, да, там дьявол вошел, как бы, и так может быть. И вот в этом опасность есть. Будущий человек должен останавливать, что такое Бог не произошло. Вот, это вот как бы, а так здесь вообще нет, никакой альтернативы нету. И здесь, ну, то А есть, я от раньше я хочу. скажу, там, запасные дары, не запасные дары, а дары, которые оставались на габах, прихожане забирают домой к себе. И дай Бог, скажи сейчас, чтобы кто-то понес себе домой, ну, как бы дары там. А это так было просто. То есть они там собирались, угроза реально была смерти, как бы, да, и это не мой дом причащаться тоже, как бы, этими дарами. То есть, сколько для них было это важно. И, ну, просто, конечно, все меняется. То есть это, От ну, в даному випадку ділитись своїм досвідом, я от що хочу сказати. Дивіться, я, звісно, не молода людина, як священник я молодий, тому що я це в цьому році лише 11 років як священник, тому що я пізно став священником. Але що сталося? Справа в тому, що я ж працюю, я викладаю, працюю і так далі, але субота, неділя і плюс свята, якщо зможу там, я служу. І от пройшов час, десь 5-7 років, і в мене з'являється думка. Ну, як так може? Ну, повинно бути якесь вигорання. Ну, ти ж психологічне вигорання. Ти з понеділка по п'ятницю працюєш, суботу неділю служиш, а вихідні коли? А де відпустка? Тому що відпустки нема. Більше того, я йшов як викладач з відпустки, і мене навпаки там все літо нагружали, тому що у священників були відпустки, і мені навпаки там я служив ще більше. І мене потім думаю, а чому в мене немає психічної кризи? Поки мені не попався один священник, каже, та ти ж причащаєшся кожну суботу неділі, тебе Господь духом як за волосся немов тримає. Саме оце причастя і не дає тобі, воно тобі як джерело підпитує, а попробуй ніби причащатися. І от то, що сказав отець Владимир. Ну, бувало так, що там я в командировку поїду, там якусь суботу-неділю, і мені погано, мені реально ломка, щось не вистачає, щось мені не вистачає. І я розумію, що це реально та річ, який народ сказав, 6 днів труди, 7 отдай Бог і отдайся Богу, тому що ти посажена батарейка, прийди до Христа, Він тебе підпитає. Тому це реально те джерело. І коли ти вже починаєш служити, вже відчуваєш навіть оцей вкус можливого причастя, цей смак духовного причастя. І прямо існує потреба в цьому, от просто в цьому потреба. І коли мене там буквально недавно священник один молодий каже, отець Віталій, а коли ви відпочиваєте? Я кажу, я не знаю, коли я відпочиваю. А от служба одна за одною, робота, служба одна за одною. І я розумію, що ти живеш реально Духом Святим, живеш Духом Святим, і це через причастя. Тому як можна від причастя віддаляти людину, яка по формальним якимось причинам не підходить? От необхідно настільки бути, не випадково священники все ж таки були і залишаються психологами, просто зрозуміти те, наскільки реально це потрібно для цієї людини. От мені здається, що це основа практично ото ісихазму, про який кажемо, про обоження. Тому що з цього воно починається. І далі, наскільки ти можеш тримати це причастя в собі, нести тобі все це нести. І от далі все інше. А без цього все формально, обрядовір'я, канонічність, юридичність, яка віддаляє головне від реально живого Христа. Це стосовно досвіду. Що скаже отець Георгій? Отець Георгій, ви трошки прихворіли? Да, я трошки прихворів, і зараз я на відпочинку. Я Тому, якщо зрозумів. можна, я більш хотів би вас більш послухати. Послухайте, я зрозумів, не будемо вас напрягати. Послухати. Дивіться, от просто це питання не суто теми ісихазму, але мені здається, це саме ісихазька тема, як не дивно. Саме ісихазька, не випадково потреба в частому причасті виникла серед цих халівадів, серед цих ісихастів, які всередині навіть Афону довели, Духом Святим довели, що це те, що сьогодні на потребу. Тому
коли говоримо, що хто тебе благословив, причащатися так часто? Духовник. А якщо б духовник не благословив, то часте причастя, це вже виникає питання. Чи ми не ставимо це таку перегороду самі ж священники, які служать, наприклад, на неділі я стою. Я на неділі стою, я що тримаю так жорстко піст, хоча, можливо, потрібно. Але ми говоримо про те, там, євхаристичний піст 6-8 годин, звичайно, не об'їдатися, не опіватися, то чим священник в даному випадку, стосовно підготовки до причастя, краще, ніж мирянин. Так, ми вичитуємо, вичитуємо послідування, так, канони, звичайно, по силі. А якщо людина хворіє, а якщо вона не може, то що? Вона не вичитала послідування, то ми її не відпускаємо. Треба, мені здається, якраз оце завдання приходського священника, просто це моніторити, хто підходить до таїнства, і йому треба допомогти, не прокурором бути, ми ж коли на сповіді, ми ж не прокурори, ми адвокати його сповіді. От мені здається, є адвокати перед Христом, людиною, яка намагається прийти до Христа. Які ще думки у кого, можливо, з'явилися? Тут повністю згодні, повністю тут воно це саме. Дивіться, питань немає, але ж виникає те, що виникало, що в тому монастирі раз на 2 тижні, в тому там раз на... Це ж питання і є. З одного боку, тут начебто все зрозуміло, що тут, понятно, воно не повинно бути формальним, з іншого боку, воно не повинно бути настільки сакралізованим так, щоб людину не пускати. Але ж реальність у нас трошечки інша. Я не знаю, як у вас в храмах. У вас в храмах немає такої проблеми, коли прихожани іноді бігають по різним храмам, тому що батюшка, коли скаже, а чого це ти причащаєшся кожен день? Я взагалі в таких храмах, де такого немає. Слава Богу. В моєму приходському не так, там іменно так, як воно потрібно, на мій погляд. Тут просто, знаете, как просто еще просто само действие причастия, оно, бывает же разное. То есть я почему говорю о том, что тут магия не магия, но ты тут Это причастился, мистика, это духовная ты любишь мистика. просто всех, например, да? То есть казалось, ты принял маленький кусочек там этого хлебушка прибитой кровью, даже будучи прихожанин, да? Ты любишь просто всех. Другой раз ты причастился, ты такой, что тебе просто валит в сон. Я не знаю, как это объяснить. То есть это невозможно. Биологически это объяснить невозможно. Ты идешь, еле доходишь до машины, даже хотя ты одет на молитву, это такое бывает, тоже, что за человека помолился, тебя просто голову разносит, называется, да, то есть кому-то это не понравилось, не понравилось. То есть это реальная мистика, она должна быть просто. Это, она есть, это реальный ответ духовного мира, разного, то есть, и тут даже это понимаете, когда, помните, у Антония Суровского, да, когда женщина говорит, я, не верю, ты хоть, он говорит, ты приходи, скажи, я сейчас буду причащаться, да, если нет, то я откажусь от Христа, да, помните этот разговор, диалог, в общем-то, и я так не могу, мне страшно, я ему беру на себя, и она подходит, причащается, а он уезжает, то есть они поют уже не успевают, но потом она пишет смс, говорит, вы знаете, ничего не произошло, но в чаше ни вино и ни хлеб. То есть она вынесла после этого всего этого, да, был такой момент, когда был переломный для нее, что там ни вино и ни хлеб уже. Это основное, что да, там реально меняется состав, меняется реально свойство. Его нельзя померить никак, нельзя это никак синтезировать, химическими какими-то способами, опытными, физическими. Это меняется на другом уровне совсем просто. Это тут тоже здесь, это надо так, чтобы люди не искали этого. Но тот, кто реально этим живет, он это будет проживать, так либо иначе. Через время или когда все это. То есть для начальным это часто вообще показывается. Смотри, как со мной хорошо. Мирное состояние у тебя появляется, да, ты ходишь, а некоторые аж светятся люди после причастия. Такое ты наблюдаешь.
за собой, а за людьми другими наблюдать. Результат може різний, або ж навпаки, Нет, спокусив, так, конечно, говорю, то есть бывает лукавий такое, что ты хоче просто, спокусити і забрати все, часто бувають скандали і так далі. Я про ну, інше, конечно. дивіться, в принципі, це ж завдання наших зустрічей про те, наскільки ісихазм здатен відповідати на питання життєві, особливо духовні, церковні. І в даному випадку от моє завдання було довести, що в цьому питанні вже є відповідь, яка відбулася в процесі якраз історії ісихазької традиції. Вона відбулася, про неї мало знають, про цих калівадів і так далі. Але вона була, і відповідь на неї ісихазм дав. Тому що завдання то ісихазму безперестанне існування у Христі, ані время від времени на праздниках. Да? І тому в даному випадку це ще раз підтверджує те, що оці наші питання, навіть церковні і внутрішній ісихазм, здатен на них мати, він має ці відповіді. І реально сьогодні нам для того, щоб вирішувати іноді наші церковні, канонічні питання, треба увійти в цю традицію тисячолітню ісихазму, в якій це все існувало і єсть. Просто нам треба увійти в традицію, прийняти ту традицію і розуміти її не як окремий напрям християнства, там, або течія якась там, або просто практика якась окрема духовна, духовна. Ні, це якраз та річ, яка відповідає на сокровищні випроси, питання, які виникають. Просто в даному випадку це питання, яке виникло минулої зустрічі, вимагало, а чи існують у самого ісихазму відповідь на запитання? І таке воно існує. От моє завдання, сказати сучасному світу, що ісихазм – це не питання якихось там історично там церковних, релігійних напрямів або диваків, які там практикують. Ні. Це якраз та річ, яка сьогодні необхідна. Якщо ми будемо через це йти, ми зможемо вирішити і ці внутрішньоцерковні, ці внутрішньоканонічні речі. Якщо через Христа будемо це робити, то мені здається, через оцей ісихазм внутрішній, то ми зможемо знайти оці відповіді, які знаходили ці школівади. Оце було завдання, чому цю тему ми підняли. Вона начебто загальнохристиянська, в принципі, тема. Ну, просто дополняет просто, то есть молитва и причастие это два, таких, и плюс есть, конечно, покаяние, да, вот эти три, на чем, строится все, то есть реально, если этого нет, то, сложно, говорить о спасении, это большая помощь, это же Бог после себя и оставил, да, это таинство, и потом понимал, что нам будет плохо, нам будет тяжело в этом мире, плюс оно же, дает то, о чем Игорь Алексеевич говорил, да, что он же дает, видение мира происходящего, глазами фактически Бога. Вот тогда ты будешь решение правильно принимать, если ты будешь видеть сам Бог просто. Если ты видишь своим поврежденной головой, конечно, ты будешь там, делать умом, ум там далеко, мягко несовершенный, да, то есть, а тогда мы туда сколько уже полносилось. Конечно, там это оценка будет правильной ситуации, там и внешних, и мира, и в семье, и вообще происходящего, то есть, вот. Но я говорю, просто, это надо, чтобы люди надо проживали, потому что у нас часто, все превращается, этот юридизм, эти законничества, все, но отношение к реальности, к реальному ничего не имеет, то есть к духовному, я имею в виду. Все это религиозность, вот. А должен быть человек верующим, а не религиозным. Это разные вещи совершенно просто. А вера – духовный дар, она на каком-то этапе дастся. Она не дается там, не можешь, что ты назвать верующим, ты верующий. Просто так не работает, так не бывает. Вот. А причастие, без причастия это вообще невозможно. Просто. Я не знаю, как это можно сделать. Не понимаю. Я так Поэтому думаю, здесь що... тут даже, принципе- поэтому молитвы, у нас тоже, я так уверен, что такие были какие-то запреты, но где-то они там, наверное, есть все-таки, конечно, где, такое вот так вот, такие подходы есть, но так, все-таки больше, конечно, там над чашей выходит священник с чаши, да, а никто не причащается, там, конечно, люди подходят, а что ты не причащаешься, я не готов, а что ты не готов, если шел на литургию, что ты не готов, да, что мешало там найти эти 40 минут, там, или часто вычитать это право, даже в конце концов, если там у тебя там совесть, что ты там не вычитал, ты не можешь подойти, там, да.
там пост не держал и держал, там это все. Тут, ну, очень все индивидуально, тем более, там везде больные люди и по-всякому разному. Ну, тем более больных мы вообще причащаем в любом состоянии. Приехал и причащаешь. Он лежит там, все, ты не спрашиваешь, что там ел, ты не ел, там, и что там, пил ты таблетки, там, или что там ты делал. Ну, и оно же работает, в принципе. А исцеление когда бывает? Как это все возможно? В случае хлебушка человек съел с вином, а человек исцеление получил. Метастазы ушли там все. Да, кто это сделал? Отець Владимир, я вам просто розкажу ситуацію. Був момент, коли ми окремляли дитячу лікарню, там гематологічне відділення, де дітки хворіють на онкохворобу. Ну, важко дивитися на цих діток, рік, 2, 3, 5, 7, які вони, ну, на страшну хворобу. І був такий випадок. Ну, ми там приходили регулярно, там раз на тиждень, причищали, хто бажав. Підходить до мене одна мамочка, така церковна жінка, і каже: батюшка, є така традиція, я не знаю, правда, неправда, хтось із старців сказав, ну, от можна раз 40 причаститися, ну, не обов'язково кожен день, там, я говорю, ну, давайте спробуємо. Я ходив, значить, я кожен день приходив в цю лікарню і причищав цього хлопчика. І далі відбувається така ситуація. Я якийсь там черговий день приходжу, і вона мені каже, ця мамочка: батюшка, ви не можете там причастити дівчинка, вона дуже погана. Ну, я захожу, ну, дівчинка років 12, лежить ніяка. І я кажу, будемо причащатися. Ну, так ледве, вона так щось соображала. Я її причащаю, мама на мене дивиться. Я говорю, що таке? Так вона ж не кушає. Я говорю, так а чого ж ви не сказали? В смысле, що вона не глотає. А вона, ну, глотнула. Що ж ви не сказали? Ви що, ну куди? А я сама не знала. І що далі відбулося? Я приходив, цього хлопчика причищав, я вставав там рано, 6:30 вже приходив поки до лікарів. Приходив до цієї дівчинки, і це проходить там час, я вже не пам'ятаю скільки, десь там тиждень, 2, 3, я вже не пам'ятаю. А перед цим, як іти, я дзвонив мамочкам, що я от зараз прийду через півгодинки, ну готуйте діток, ну треба, щоб їх розбудити. Значить, і раптом я, значить, а ця дівчинка, яка лежала 12 років, значить, в неї онко голови, опухоль, говорять, як з кулак вирізали в голові. Вона вже розучилась говорити, вона нічого не кушала, вона не ходила. Мама там її, напевно, вже похоронила, не знаю, скільки раз підряд. Ну, вона вже очікувала, напевне. І раптом відбулися такі моменти, коли ця дівчинка почала просить кушати. Просить кушать, вона почала вчитись ходити, писати. І одного разу я дзвоню, там мамочки так і так, піднімаю трубочку і чувствую, що хтось не мамочка, ну так повільно говорить. Я вже не пам'ятаю, як ту дівчинку звати, кажу, Ксюша, це ти? Вона нараспів там єлі. Да, я говорю, ти що можеш говорити? Да, я прийшов. Вот я ее причащал, прошло 40, кстати, дней. Кстати, этого мальчика выписали, а вона ще, ну, лежала. І от черговий раз я там служу в одному храмі, колись, значить, в неділю, значить, причастя, і один з священників мені каже, ну виходь, причащай, прийшла там твоя Ксюша. Я говорю, яка моя Ксюша прийшла? Я вихожу з чашею, і, знаєте, чуть чашу, не знаю, не вронив, стоїть ця дівчинка з мамою, яка її підтримує. Говорю, Ксюшенька, це ти? Ну, вона каже, да, я її причастив, все. Її виписали. І я коли у мами питав, вона каже, лікарі нічого не розуміють, що відбувається. І коли такі моменти відбуваються, то все эти наши разговоры, что надо причащаться, не надо причащаться, это такая силища, і коли це таких випадків в твоєму житті відбувається не один, то ти розумієш, що це та річ, без чого сьогодні будь-яка людина, яка є, по суті, духовно точно хворою, та і фізично сьогодні нема здорових людей, вона цього вимагає. Головне завдання наше – правильно, ну, виховати оцю потребу в цьому, розумієте? От потребу, от прийшов на літургію і не причастився, щоб от виникло, знаєте, от чогось самого головного не прийняв, найважливіше не прийняв. От ці речі, коли ти розумієш, ти бачиш, ти навіть не розумієш, яка сіліще в тому, в чому ти совершаєш це таїнство. Ну, я думаю, тут в даному випадку, в даній групі особливо суперечностей нема, дискусій особливих нема.
Я думаю, не обов'язково нам треба продовжувати дискусію, якщо немає в когось якогось конкретного слова. З Ну, я вашого хотів би, от, да, якщо можна да, додати таке прошу, Отець питання. Георгій, да. От я тогда слухав, да, мене теж зацікавило, да, хочу так сказати деякі свої роздуми з цього приводу. От, я теж, як і священик, можу теж привести багато таких цікавих прикладів. Ну, таких дивних таких відбувалося подій, да, у зв'язку з причастям. От я у селі служив, і теж було, коли вже люди безнадійні, вже там залишалося явно, що жити, мабуть, там декілька днів, не більше. І от була така ситуація, значить, я прийшов жінку причищати на дому, вона дуже погано дихала і не могла приймати їжу. І я вже, коли вона, да, і мене там предупредили, що вона може сплюнути, вона може, там іде спазми, вона і так і вийшла. Я вже встиг підставити стакан, і вона в стакан сплюнула, і мені потім прийшлося вже рядом з водою, вот так от все там це дуже десь, мабуть, Звук почав бути гіршим. Звук. десь О, около нормально. годину я її причищав, там уже ці частички буквально зі стакану знімав і разом з водою її давав у рота. Вона якось причастилась, і от ще таке диво, вона прожила після цього більше ріку. Більше одного року ще прожила. Це було дивно. От іще були такі ж випадки, дуже такі схожі. Ну, але мені таке питання є. Я завжди його ставлю сам собі, коли я причащаюся. От що таке слова апостола Павла? Той, хто, я по-російськи скажу, тот, кто причащается, не рассуждая тело и кровь Христовой, в осуждении себе причащается. То есть ест тело и кровь Христову, не рассуждая. Я вот все хотел понять, как это так вот может быть, и что значит не рассуждая. Вот, ведь мы, по сути дела, это есть вот, наверное, такая ситуация, когда человек привыкает и уже просто как бы на автомате вот это делает, не задаваясь, как бы уже не знаю, что это есть такое, принимая как бы, вот, ну, у нас такая есть, черта такая есть, что все принимать по умолчанию какие-то вещи, и уже как бы их уже на автомате принимать. Так вот, оказывается, что, наверное, именно это имел апостол Павел в виду, что вот это, когда совершается такое на автомате причастие, оно недопустимо. Мы должны как-то всегда, хоть в какой-то последний момент, но все же дать себе отчет, что мы совершаем и к чему мы приобщаемся, и кому мы приобщаемся. Вот, и ради чего это все. То есть это нужно как бы вот в этом-то, я так понимаю, что в этом и опасность есть, вот именно такого автоматического причастия по умолчанию. Вот в Вот, и продолжении вашей это... мысли, отец Георгий, знаете, когда меня рукоположал владыка, он сказал одну потрясающую фразу, которую я запомнил. «Никогда не привыкай к престолу». Это огонь. Никогда не привыкай к престолу. Ну, я как священнику вы понимаете, что мы служим часто, и мы просто служим, забывая, что это не престол. Это огонь, который уже, и сколько было случаев и на видео, и фото, где показано реально, и духовный огонь, он горит. И вот этот страх Божий, ну, не страх животный, а вот страх Божий перед тем таким таинством, о котором, как говорят, да, и ангелы боятся, а мы приступаем. Вот это, наверное, ощущение не потерять вот это не просто рассуждение, а ощущение, ну, великой встречи меня как глины с тем, кто из этой глины делает меня священником, по большому счету. Потому что я глина. И вот это, наверное,
я бы сказал, даже мало слова не рассуждать, а вот даже не перестаем мы ощущать и чувствовать вот это, наверное. Вот это, потому что, ну, рассуждать мы где-то там что-то рассуждаем, наверное, тут глубже, чем нежели просто помыслить. А вот что это привычка, знаете, как мы уже упоминали, Иуда тоже ж привык был с Христом. Вот привычка к этому великому, наверное, это уже проблема священническая, наверное, для начала. И если мы это несем, то мы это транслируем, наверное, людям. А если в нас это, вот этот страх Божий все-таки есть, вот, не привыкай к престолу, да, то, наверное, и вот то, о чем вы скажете, и, наверное, мы все-таки будем включать это великое рассуждение. Это мені здається, що зауваження дуже потужне. Ну, я Знаете, хочу как бы, закончить, коли мы уже... Или отец Владимир хотел что-то сказать. да, я просто хотел такую ремарку еще как бы сделать. Когда-то, ну, у меня получилось так, что благословили, ну, Пономарить, и благословили в двух разных храмах, даже в двух разных епархиях. Вот так случилось. Но в двух храмах, как бы, да, там в одном и во втором, совершенно разные люди сказали, как бы, ну, одну вещь, вот они изначально, как бы, что ну, очень легко потерять благоговение, но очень тяжело Мгм. его вернуть. Да, И хорошо. когда она потерянная, Хорошо, тогда да. все становится механически, формальным, отчитал, отбарабанил, потребил там как бы, да, там чашу и так далее и тому подобное. Вот это вот страшно просто. Когда нет уже там что-то и Христос, и это, то есть, что ты там ну, уже, и та, вот это, вот тут уже может у тебя осуждение быть по части, и все. Вот. А когда этого нет, конечно, благоговением ты понимаешь, что это вот, ну, да, вот этот страх Божий, страхом Божьим с верою приступите, да, и с верою, то там, ну нету альтернативы. Кстати, вот мы про вот времена там первые, да, там христиане, мы сейчас причащаемся, у нас причастие может быть последнее. Вот в наше время, как мы живем сейчас, оно может быть реально последним. И часто бывает, что как бы люди вот там служат, и в это время идут обстрелы. Тревога, реально ракеты летят, прилетают, бомбежка там, и не просто гудят, и дроны над головой гудят. Вот. И это у нас это реальность сейчас такая. Вот про страх Божий, я думаю, на этом скажем и завершим, чтобы не затягивать. Ну да, Вот да. когда у меня родилась, я вам расскажу про страх Божий. Я приехал причащать одну, значит, женщину. Она очень плохая была, он казак, очень плохая. То есть она была в предсмертном состоянии. И пока я приготовил причастие, она умерла. Причем реально, возле нее там родственники, и зеркало, и все. Ну, она умерла. Они говорят, надо вызывать там скорую, полицию. А я стою, да, я вот только разложился. Что делать? Я не знаю, что делать. Я начинаю, достаю, читаю канон на отход души от тела. Ну, что-то надо читать. И происходит такая штука. Я заканчиваю этот канон, она открывает глаза. А я говорю, я не помню, как ее там зовут, там Ирина, причащаться будем. Она говорит, она вот махнула, говорит, давай будем причащаться. Она встает, она сама встает, я ее причащаю, она ложится, ну, вроде бы как засыпает. Минутки ходит. И буквально я не успел уехать, она умерла. То есть уже она отошла. И меня обуял ужас. Представьте себе, она практически уже там в зеркалах, все, но она не дышала. Вот. Вдруг, ну, не знаю, что там Господь решил, иди причастись хотя бы перед смертью, да? Вот. Она встает, причащается, ложится, я не помню, я уехал. Не, я уже уехал. Да, а потом мне сказали, она все-таки, ну, по-моему, этот день она умерла. То есть и меня обуял ужас. Ужас просто, понимаете? Ради чего Господь возвращает иногда вот человека. Так, ну, давайте поставим Ну да, богатокрапку. таких много, конечно, случаев. Тут я вам подскажу, что вот у меня был опыт, когда мы приезжаем там женщину причащать, да, там соборать, как бы она без сознания, под Мгм. капельницами. Что делать? Уезжать обратно или ждать? Что делать? Просто я говорю, давай будем соборовать. Вроде бы он здесь слышит, нет, давай будем соборовать. Потом, как Бог даст, как вот Господь это все.
Мы заканчиваем собор, она подскакивает, отец Владимир, знаете, как это, баба Надя, хочешь, хочу, там, а та женщина, которая император, она все в слезах, все, потому что, ну, это такое было реально, просто она, отец Владимир, там, это, подскочила, знаете. То есть такого очень много там, и вот я прочитал, там, та же самая, приехал там человек, которому с госпиталя военного уже, как бы, его отправили на умирать просто. Я приезжаю, вся семья стоит, ждет, как бы, этой смерти уже, я говорю, мы же не панихиду будем служить. Вы мне сейчас молитесь о здравии, как бы, да, а он же плохо глотает. Вот как вы рассказываете, как бы, да, то есть частичку там проглотил, там, ну, лет 5, наверное, там, пока он проглотил, пока я убедился. Потом приезжаю, он через 3 недели в спортивном костюме. Прожил там еще, там, не помню, года полтора, или 2, или 3. Если бы не вернулся в прошлую жизнь, наверное, бы еще бы, может быть, жил. А лежал такой, что скрученный, покрученный, руки, ноги не поднимались, ну, соборали, подняли руку, помазали, положили. То есть, ну, такое состояние было у человека. Вот, это, кто это? Это Бог действует. Это ж ясно, что это, это никак человек не может сделать, там, никак, никол колдовством, там, никак это действие Божие, то есть, вот. Поэтому вот я думаю, у всех тут священников это можно рассказывать, там, наверное, Да, часами. да, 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 это истории этих, да. И это нормально, как бы это. Я закінчую запис, зупиняю.